Сьогодні у випуску мешканці села Агрономічне та колектив аграрного університету претендують на одні й ті ж гектари. Великодня позачергова сесія обласної ради пройшла у звичному режимі дискусій та пошуку компромісів. У Вінниці з 1 квітня запрацював пілотний проект «Електронний суд». Кореспонденти ТНВ поцікавились, яким є маршрутний лист пацієнта для отримання безкоштовних препаратів у рамках програми «Доступні ліки». Інформаційний підсумок вівторка до вашої уваги. ТНВ в ефірі, вітаю. Протистояння мешканців села Агрономічне та колективу аграрного університету переросло у масові акції протесту. 18 квітня під стінами облдержадміністрації мітинг влаштували обидві сторони конфлікту. Своє право на землю прийшли відстояти кілька сотень селян, натомість студенти переконували, 500 гектарів їм потрібні для дослідів. Акція відбувалась у день проведення позачергової сесії облради. У такий спосіб сторони вирішили привернути увагу обранців до ситуації, що склалась. Землю селянам вигукували кілька сотень мешканців Агрономічно під стінами облдержадміністрації. Конфлікт із Національним аграрним університетом із перемовин прийшов у мітинги. Селяни хочуть отримати 500 гектарів колишньої науково-дослідної станції. Було 2082 гектари, потім 1801 гектар, а потім по частях почали застройки, і якщо подивитися, то з наших селян. Нема нікого. Відстоювати право університету сьогодні вийшли студенти. У рупор кричали, що земля їм потрібна для дослідів. Мовляв, виводити селекційні культури нині не мають де. Нам треба знаходити нові культури, нові посівні. Нам треба дивитися, спостерігати за посівними. У нас ідуть практичні завдання по цих посівнях. Нам треба десь це досліджувати. У нас нема землі. Якщо нас заберуть землю, у нас не буде де це робити. Також студентський актив додає, спірні 500 гектарів належить Міністерству освіти, тож аграрний може нею користуватись. Про право власності мова поки не йде. Ми стоїмо за наші законні права. Згідно закону України ця земля належить Міністерству освіти. Ми не маємо права наступництва, ми маємо просто право користування цієї землі. Як аграрний заклад, як навчальний заклад, ми маємо право використання цієї землі. Все. Ми не претендуємо на право власності. Натомість активісти із Агрономічного вважають, що студентів використовують, а землю хочуть роздерибанити. Ні, не вірю, тому що десь років за три там вирощували виключно сою для продажу. Це зовсім не дослідні культури. І це не для студентів взагалі. Я вважаю, що студентів просто обманюють. Сторони конфлікту звернулись за підтримкою до обласних депутатів. Питання винесли на розгляд позачергової сесії. Валерій Кузнєцов, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини. Хрестувались, сварились і з третьої спроби таки ухвалили газове питання. Великодня позачергова сесія обласної ради прийшла у звичному для неї режимі – дискусій та пошуку компромісів. З подробицями Тетяна Добровольська. Як запланували, одразу після Великодня обласні самоврядці зібрались на позачергову сесію. Ключове питання – газове. Звернення до офіційного Києва щодо скасування щомісячної абонплати за підключення до газопостачання. І хоча відповідне рішення НКРЕКП вже анулювала, позиція більшості обласних обранців щодо даного питання була принциповою. 4 квітня було зібрано 35 підписів депутатів обласної ради з проханням зібрати позачергову сесію і розглянути дане питання. Рішення НКРЕКП сьогодні призупинене. До цього рішення буду повертатися знову, а це питання всіх без виключення. В свою чергу представники провладної партії висловились про недоцільність ухвалення цього рішення. Мовляв, недоречно скасовувати вже скасоване. Якщо будуть виникати дані питання, тоді ми будемо сідати за стіл перемовин і робити нове звернення при необхідності. А зараз це звернення, я рахую, що втратило свою актуальність і є застарілим трохи. Ця ініціатива стала провальна, як і триразова спроба голосування по першому питанню порядку денного. Рішення не прийнято. Голова обласної ради виступив із пропозицією детально вивчити та розібратись, зокрема, ситуацію експлуатації мереж на місцях, і лише потім розробити більш ґрунтовне звернення до керівництва держави. Давайте зробимо, піднімемо наші сільські ради, райони, бо це їхня власність, людей, а не наша. І давайте вийдемо, наприклад, на кінець червня на планову сесію із серйозною заявою на ім'я керівництва держави щодо механізму, на наш погляд,
як ми віддамо наше майно, кому обслуговувати, але сьогодні то звернення в такому вигляді, в якому воно є, воно політичне. Ніякої тут політики немає. Якщо сьогодні по аналізу цих 92 гривні по аналітичних, тому що від 92 до 150 гривень падає сьогодні на абонплату, і ви б чудово прекрасно знаєте, що вона не покривається ні субсидіями, взагалі ніякими пільгами. Не може людина при мінімальній пенсії 1247 гривень сьогодні з 1 січня в нашій державі платити 150 гривень фіксованої плати. Згадайте, як будувалися в селах газ підводився, хто платив гроші за ці газопроводи і як їх передали без копійки в облгаз, а тепер ще хочуть нас заставити знову за них заплатити. Ну вже це, невже це не наглість вищої міри? Якщо тільки ми будемо його тут не розглядати, ми просто аграрна партія встаємо і виходимо. Вообще, виходимо і на цьому буде кончено. Проводьте ці сесії без нас. Емоційний виступ Дмитра Грижманя переріс у гострі дискусії. Депутати оголосили перерву і пішли на перемовини. Після них як один таки проголосували за звернення. Щоправда, із поправками, зокрема про створення робочої групи. Депутати заслухали мітингувальників. Цього разу під стіни облради прийшли представники громади села Агрономічне та студенти ВНАУ. Обидві сторони відстоювали своє право на землю. Аграрний університет без землі бути не може. Як може вийти людина і працювати на сільськогосподарському підприємстві, ні разу не бувши на полі? 132 гектара свободної землі по всьому є в Агрономічному, які не війшли в межі населеного пункту. Пожалуйста, обробляйте цю землю. Є регламент, який говорить, що звернення, от особливо такі колективні, вони направляються в постійні комісії для розгляду. І за пропозиціями постійних комісій уже буде далі або закриватися дане питання, або виноситься проект рішення в сесійну залу. Тетяна Добровольська, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. З метою відновлення довіри до суду, доступності та комфортності користувачів послуг Феміди у Вінниці та ще шести установах України з 1 квітня запрацював пілотний проект «Електронний суд». Новий етап у процесуальній діяльності Вінницького апеляційного адміністративного суду покликаний спростити спілкування між сторонами процесу та судовими інстанціями. Завдяки системі кожен громадянин зможе ознайомлюватись з матеріалами справи, миттєво отримувати процесуальні документи в електронному вигляді, сплачувати судовий збір і подавати нові заяви одним кліком мишки. З покроковою відеоінструкцією можна ознайомитись на сайті Вінницького апеляційного адміністративного суду. Маючи цей електронний цифровий підпис і доступ до інтернету, ви реєструєте свою електронну поштову скриньку на mail.gov.ua, потім виводите свої дані, закріплюєте це своїм електронним цифровим підписом і вже після того ви входите до авторизуєтеся, після того ви входите до підсистеми «Електронний суд». Урядова програма «Доступні ліки» на Вінниччині стартувала у перших числах квітня. Більше 33 аптек комунальної та приватної власності беруть участь у проєкті реімбурсації ліків. Яким є маршрутний лист пацієнта для отримання безкоштовних препаратів? Далі у сюжеті. Державна програма з реімбурсації, тобто повному чи частковому відшкодуванню цін на ліки при серцево-судинних хворобах, астмі та цукровому діабеті, стартувала на початку квітня. Вінницький центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 заключив договори з 9 аптеками державної та приватної форм діяльності, які стали учасниками проекту. Станом на сьогодні ми вже виписали більше 2000 рецептів. Тобто пацієнти знають про цю програму «Доступні ліки», пацієнти задоволені, пацієнти самі звертаються. Для вінничанки Валентини Мефодіївни урядова програма «Доступні ліки» як ковток свіжого повітря. Стаж її гіпертонічної хвороби більше 20 років. Гіпотензивні препарати, каже жінка, потрібно приймати постійно. У мене тиск турбує мене. Я прийшла за ліками. Добре. Подивимося ваші обстеження, консультації. Подивимося, які препарати вам призначив лікар-кардіолог. І будемо з вами виписувати рецепти. Десь на місяць мені обходяться на мою мізерну пенсію десь 200-300 гривень, а то може й більше. Так що я дуже вдячна цій програмі. Все-таки для маленької пенсії це таки значно суттєво
для мене. Особливо важливою є програма «Доступні ліки для хворих на цукровий діабет», які приймають таблетовані препарати, каже сімейний лікар Тетяна Пришляк. Вартість ліків часто для пацієнта стає вироком в складній хворобі. Тоді, коли вона комплексна. А тому проект реамбурсації для пацієнтів – можливість не лише поліпшити здоров'я, а навіть не втратити життя. Згідно рекомендацій все-таки суміжних фахівців – кардіолога, пульмонолога і ендокринолога, згідно їх рекомендацій, ми виписуємо препарати, які є ось в цьому списку, і пацієнт, одночасно приходячи до нас на прийом, може отримати весь цей перелік, що він получає. Тобто ми виписуємо рецепти всіх трьох найменувань. Маршрут пацієнта за програмою «Доступні ліки» простий. Звернутись на прийом до свого дільничного сімейного лікаря та отримати рецепт, згідно з яким в аптеці видадуть необхідний препарат. Відпускаємо десь до 30 рецептів, це точно. Відпускаються які наші такі імпортні виробники. Питаємо людину, що вона до цього приймала, що їй підходить, що цінова категорія, чи їй підходить. Потім відпускаємо. Рецепт по програмі реамбурсація ліків діє протягом місяця, а наступний візит до лікаря для хворого – то не лише можливість отримати новий, але й проконтролювати стан своєї недуги. Для обстеження жіночого здоров'я в найвіддаленіших районах області придбають ще один сучасний пересувний мамограф. Такі наміри озвучив голова облдержадміністрації Валерій Коровій. Наразі працюють над пошуком фінансування цієї ініціативи. Нагадаємо, завдяки роботі пересувного цифрового апарату фахівці мають можливість виявити патологію на ранніх стадіях, особливо у сільській місцевості. Медики переконують у необхідності придбання ще одного екземпляра, адже в регіоні проживає понад 500 тисяч жінок. І процедура обстеження на наявність раку грудей обов'язкова щорічно. За півроку у пересувному мамографі обстежено майже 2000 вінничанок. Мало хто вірив про те, що це спрацює. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що в самих віддалених куточках Вінницької області люди вилаштовуються в чергу для того, щоб пройти обстеження. Департамент охорони здоров'я зараз буде вносити ще одне подання, і ми будемо шукати фінансовий ресурс для закупівлі ще одного пересувного мамографа, тому ми бачимо в ньому велику потребу. Благодійний фонд «Подільська громада» вдруге провів аукціон проєктів для громадських організацій та ініціативних груп Вінниці в рамках програми «Клуб донорів». Із 20 запропонованих ідей організатори обрали 5 – допомога безпритульним тваринам, екоблокноти, неформальна освіта та заняття з дітьми з мовленнєвими дефектами. Ці соціальні проекти отримали сприяння доброчинців. Цей проект є унікальним і проводиться тільки в нашому місті. Організатори переконані, громада може взяти на себе відповідальність за покращення власного життя. Гарна ініціатива громади, от, при підтримці бізнесу, при підтримці влади, обов'язково має здатність здійснюватися. Так що мрії – це мрії, але кожна мрія має здатність стати реальністю. Автори ініціатив мали лише 5 хвилин на презентацію своєї ідеї. На захід запросили близько 60 представників місцевого бізнесу та активних громадян, готових підтримати соціальні ідеї вінничан матеріально. Так як і минулого року було близько 60 донорів зареєстровано, так і цього року. Проєктів як було подано 20, так і зараз 20. Єдине, збільшилися бюджети. Хоча ми все ж таки очікували і більше всього, але ну, розуміємо, що, мабуть, і час теж важкий, щоб якби, очікувати. А тут якби, поступові такі невеличкі кроки, які ми можемо разом творити наше місто. Кожен із проєктів до початку вже мав свого амбасадора – людину або організацію, яка профінансувала ідею більш ніж на 3000 гривень. Решту до необхідної суми збирали безпосередньо на аукціоні. Так, проєкт «Кожна дитина успішна» вторгував 13100 гривень. Він передбачає виготовлення серії пізнавальних відеороликів про можливості сучасної освіти. Це стосується батьків, які мають діток, це стосується вчителів, щоб більше уваги звернути на те, чи приносить освіта задоволення.
Проект передбачатиме виготовлення соціальної реклами, і на нашу думку, ось саме соціальна реклама здатна долати суспільні стереотипи. Тобто, впливаючи позитивно через медіа, ми впливаємо на зміну суспільної поведінки. На другому місці із сумою 14 700 гривень ініціатива «Лапкам.ком» – шанс для тварин з притулків. Автори планують провести інформаційну кампанію та створити сервіс, де можна буде онлайн обрати собі улюбленця із притулків для тварин. Але найбільшу фінансову підтримку отримала програма «Екореабілітація». Студенти Вінницького національного технічного університету зібрали майже 15 тисяч гривень. Вони проводитимуть заходи із підвищення екологічної свідомості, майстер-класи з переробки макулатури на листівки та блокноти. Є що берегти, але, на жаль, наші люди, багато хто цього не розуміє. І ми вирішили, що якщо починати якісь ґрунтовні зміни, то їх потрібно саме з людей, саме з нашої свідомості, того, як ми ставимося, як ми бережемо те, що маємо. Загалом на аукціоні проєктів цього разу вдалося зібрати 62 246 гривень. Олена Накарнієва, Андрій Кравченко, ТНВ. Далі у випуску. У Вінниці горів центральний ринок. Вінничани розмальовували останнє гігантське яйце в рамках проєкту «Пасхальні візерунки». Як уберегти дерева від квітневих заморозків – поради досвідчених садівників. У Вінниці горів центральний ринок. Близько 7 ранку, 18 квітня, на гарячу лінію служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Некрасова. Вогнем охопило 13 торговельних контейнерів площею понад 60 квадратних метрів. До місця події одразу прибули швидка та кілька пожежних машин. Станом на 9:30 стовп чорного диму все ще йшов. Наразі фахівці з'ясовують причину загоряння та підраховують завдані вогнем збитки. У пасхальну ніч у селі Олександрівка Жмеринського району загубилась 4-річна дівчинка. Про це повідомляють у відділі комунікації Нацполіції. Люди всім селом шукали дитину протягом 10 годин. Вдалося знайти малечу лише вранці. Вона спала у хмизі біля місцевого садочка. Наразі стан дитини задовільний. У ніч з 15 на 16 квітня у селі Олександрівка Жмеринського району почали масштабну пошукову операцію заради порятунку 4-річної Лілі. Інформація про її зникнення до поліції надійшла близько 9 вечора від батьків. Вони не помітили, як малолітня донька вийшла з подвір'я та пішла у невідомому напрямку. І почали шукати. Бігали ми по цих кварталах, але Лілі ми не знайшли. І вже почало темніти. Тобто я зрозуміла, що своїми силами ми її не знайдемо. Я їй подзвонила в 102, і визвала міліцію. Вона всіда під наглядом. Тобто таких випадків не було, щоб вона уходила. Ми не знали, що робити. Дуже для нас ця дитина дуже дорога, тому що вона в нас єдина, дуже хороша, розумна. Ми не пережили б такої трагедії, не дай Бог що. Але ми не втрачали надії. До пошуку зниклої дівчинки взялись близько 600 людей. Начальник ГУНП у Вінницькій області Юрій Педус розповідає, було задіяно особові склади Жмеринського, Шаргородського, Барського, Тиврівського та Гніванського відділень поліції, працівники батальйону «Вінниця», Нацгвардії, кінологи, рятувальники та місцева громада. Територію розподілили на квадрати та усю ніч ретельно прочісували околиці. Були підняті сусідні райони і направлені придані сили для допомоги щодо пошуку даної дитини. Люди та поліцейські вистроїлися цепочкою і почали таким чином шукати її по яблуневому садочку. І згодом, десь за 100 метрів від місця, де зупинилась службова собака і не довела до кінця, люди пішим шляхом почали її шукати і знайшли її в яблуневому гіллі. Получається, вона тут ночувала, ніч провела, бо шукали її з 8 вечора і в 7 ранку тільки знайшли. Майже 12 годин вона пробула сама. Дівчинка подолала біля 5 кілометрів і заснула у хмизі біля місцевого садочка неподалік села Кудіївці Жмеринського району. Вона була без ушкоджень, лише дуже перелякана. Дитину одразу оглянули медики. За їхніми словами, завдяки теплому одягу дівчинка не замерзла. Сама ж Ліля говорить, побігла шукати свого домашнього улюбленця і заблукала. Відкрила палкою двері і побігла, а мене шарфік лишив, і все, я сама лишилася. І я там сиділа, і на травиці, і там плакала. Наразі поліцейські ретельно перевіряють, що призвело до того, що маленька дитина опинилася без нагляду дорослих, та проводять профілактичну роботу з батьками. Юлія Хоменко, Володимир Нестеров, ТНВ.
На третій день Великодніх свят вінничани розмальовували останнє, шосте за рахунком гігантське яйце в рамках проєкту «Пасхальні візерунки» та брали участь у битві крашенок. Відбувалось дійство на площі Європейській. Пані Марія на фестиваль привела онучку Наталку. Дівчинка такі свята дуже любить. Вона сама співає, бере участь в танцях кругом. Ну, це великодне чудо. Щоб воно завжди так було, ця традиція, щоб була, щоб вона не пропадала. Шість велетенських яєць створено у рамках мистецького проєкту «Пасхальні візерунки». Останню ж писанку усі охочі мали змогу розмалювати на третій день святкувань під час фестивалю «Великоднє диво». Фестиваль проводиться вперше, він складається з кількох таких основних складових. Основними є це, власне, сам фестиваль «Великоднє диво», але йому передував чудовий арт-проект, який мав назву «Пасхальні візерунки». На святі виступали естрадні та фольклорні виконавці різноманітних жанрів, а майстри навчали вінничан розписувати яйця у різних техніках. Всі звикли, що традиційно писанки розписувались фарбами, але час іде, час міняється, з'являються нові цікаві техніки, нові цікаві творчі підходи. І саме техніка декупаж є однією з таких нових сучасних технік, коли на будь-яку поверхню наноситься уже готовий малюнок у вигляді декупажної серветки. П'ятикласниці Ані малювати дуже подобається. Свою писанку вона подарує батькам. Великдень дівчинка святкує зі своєю великою родиною. Приходять усі гості, всі родичі, та ми цокаємося яйцями. Уже вп'яте у Вінниці пройшов фестиваль «Битва крашанками», у якому взяли участь як малі, так і дорослі. Старовинна подільська традиція. Діти б'ються крашанками. Є навіть про це віршику Шевченка. Бавляться крашанками. На осонні бавляться діти крашанками. Кого яйце міцніше, той переміг. Ірина Малярчук, Ігор Климчук. Телевізійні новини Вінниччини. На Вінниччині вже розквітли вишні, алеча, абрикоси та сливи. Щоправда, весна цього року хоч і рання, втім аж ніяк не тепла. Вже цієї ночі синоптики прогнозують до 5 градусів морозу у повітрі. Як захистити майбутній врожай від квітневих заморозків? Методами діляться вінницькі садівники. Рясний весняний білий цвіт дерев дає надію на щедрий урожай. Втім, різке похолодання може кардинально вплинути на попередній прогноз садівників. У гідрометеоцентрі попереджають, на Вінниччину насувається арктичний холод. Вже цієї ночі варто очікувати сильних заморозків до 5 градусів морозу в повітрі. Вінницькі садоводи знають, рання весна не значить тепла, тож оберігатимуть майбутній врожай перевіреними методами. Може бути димлення, може бути зрошення, якщо є така можливість, звичайно, це дуже дорого. І застосування теплових пушок, як роблять у Європі. Зрошувати ґрунт ефективно більше для ягідних культур. А ось задимлення не завжди допомагає, каже науковець із багаторічним стажем Іван Насталенко. Якась частина зберігається цвіту, якась частина все одно гине. Тому що не можна так втримати, щоб дим стояв от на цьому місці, де у нас сад. Маленький вітерець і дим зміщується в іншу сторону, і він неефективний. А ще фахівці радять при морозі накривати рослини або ж затінювати. Всю ніч чатувати біля садка не варто. Найбільш небезпечна пора на світанку. Заморозок він зазвичай найсильніший буває під час сходу сонця. Перед сходом сонця, під час сходу. Оце буквально та година, коли найбільше опускається температура мінусова. І оте затінення, воно якби сповільнює відтаювання того льоду, який утворився в клітинах. Квітневі морози не на користь і бджолярам, і їхні підопічні теплолюбиві. На днях я дивився до бджіл, передивлявся їхній стан. Вони, я вам скажу, вони дуже сердиті, вони не мають їсти, вони не вилітають, зараз холодно. Вони повинні перейти були вже на сезон збору нектару, а його поки що немає, холодно. Вже за тиждень синоптики обіцяють потепління. Садоводи ж кажуть, ця весна не найхолодніша. Прикладом минулого року приморозок був у ніч на 23 квітня. Тоді цвіт врятували. І врожай був. Їстимемо вітчизняні фрукти і цьогоріч. Ольга Ціпсанова, Олександр Цехмістер, ТНВ. Ось таким видався інформаційний вівторок. Стежте за розвитком подій на телеканалі Вінтера. Я ж дякую, що дивились.
У середу, 19 квітня, у Вінниці очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо довго не буде. Температура повітря вночі становитиме плюс 3. На світанку показники термометра зупиняться на нульовій позначці. Синоптики прогнозують заморозки – до 5 градусів морозу у повітрі. Вдень повітря прогріється до плюс 8. Надійність, якість, енергоощадність – такі характеристики мають квартири від концерну «Поділля». Для тих, хто обирає найкраще – первинне житло.